Несподіваний вампір. Листоноша, листоноша, листоноша. Час настав. Врешті. Який жах. Усі листи розсипались. Ой, запчастини Крауса. Схоже, сьогодні підходящий день, щоб знепритомніти. Не смій непритомніти, доки я з тобою не закінчу. Не бийте мене, я невинний листоноша. Чого тебе бити? Може, ти в мене щось вкрав? Я хороший громадянин і хочу забрати свій пакунок. Він давно чекає на нього і страшенно нервує. Ой, як страшенно. Це дуже важливий пакунок. Невже ти міг його загубити? Я? Ні. Сьогодні вранці я їв морозиво, коли ніс пакунок. Ой, морозиво впало на пакунок і адресу не було видно. Залишилося тільки чи то К, чи то Г. Тож це, напевно, пакунок для Глорії. О, я чомусь навіть не подумав, що він може бути для Крука. Що там було? Може, подарунок для мене? Це було дещо для... дещо для того, щоб... це неважливо. Відчепіться від мене. А, не пам'ятаю, щоб я щось замовляла. Від кого ж це? Ще одна коробка. О, діадема, яка гарна. І якраз мого розміру. Яка краса. О, які дивні відчуття. Ням-ням. О, який чудовий костюм. Ти його сама пошила? Пити хочу. Тоді лети до Кумби в готель і попроси її налити тобі склянку молочка. Не хочу я ніякого молока. Я хочу сік, що у тебе у венах. Я все зрозуміла. До карнавалу ще дуже далеко. І це ніякий не костюм, а це... Вампір? Цілком можливо. А тепер будь слухняною і дай тебе кусити. Поглянь, як ці двоє розважаються. Я щасливий, що мої люди щасливі. І все це завдяки моєму зразковому керуванню. Можна до вас приєднатись? Допоможіть! Глорія перетворилась на вампіра! Поперіть владу! А я думав, він і є влада. Тікай, як не хочеш зостатись сухим, як Стромополі! Припини! Це протизаконно! Відколи це пити сік стало протизаконно? Пити сік законно, а от літати зі швидкістю більше 30 км за годину заборонено. Щоб це було востаннє, інакше сядеш за грати. Її ніде не видно. Може, вона стала невидимою і саме збирається зайти до нас? Не бійся, ми зі шкребом усе контролюємо. Фальшива тривога. Доки ми тут всі разом пильнуємо, нічого не станеться. Це добре. А оскільки ви залишаєтеся у готелі, то мусите заплатити за проживання. Та як ти смієш, Кумбо? Ти не можеш змусити нас платити за те, що ми хочемо врятувати собі життя. Але ж у мене витрати. Вода, електроенергія, їжа. Я нікого не змушую. Хто не хоче платити, мусить піти. Ми заплатимо. Та це неправильно. Я обожнюю вампірів. Якщо вона прилетить сюди і вкусить когось, я хочу зробити ексклюзив. Атаки вампірів приваблюють глядачів. Як хочеш зняти сенсацію, то нехай тебе і вкусить. Нас із Сильвестром не можна кусати, адже якщо із нас вип'ють весь сік, ми не зможемо знімати. Не треба цих дурниць.
бо мої соки значно цінніші за твої. Треба щось робити, доки не сталося чогось поганого. Як же зупинити вампіра? Сонячне світло палиться. Часник? Вампіри ненавидять часник. Дуже цікаво. Якщо ми заповнимо готель часником, Глорія не посміє зайти. Мікі! Пробач, що налякали тебе. Мене? А я нічого не боюся. Чого вам? Бо я зайнятий, не бачите? Нам потрібен часник. Часник? Ви впевнені? Може, краще скуштуєте мій омлет? Це, щоб відлякати вампіра. Так, бо мої страви нікого не лякають. Вони надто смачні. Твоя правда. Скільки вам треба? Повний мішок. Цієї вампірки ніде не видно. Схоже, наш план таки спрацював. Ми генії! Та навряд чи решта з вами погодиться. Сморід просто нестерпний. Подихаю свіжим повітрям. Нарешті хтось із них вийшов. Пробач. І ви пробачте. Я розумію, що пити ваш сік – це невічливо, але інакше я не можу. Кажу вам, що всьому винна та діадема в неї на голові. Якщо хтось насмілиться її зняти, вона перестане бути вампіром. Ти звідки знаєш? Чи ти теж причетний до цього? Я? Я ніколи ні до чого не причетний. Круг замовив пакунок із вампірською силою, щоб стати найвпливовішою особою в місті. Жуй, жуй! Часник корисний для здоров'я. Заспокойтеся всі, адже вампіри не нападають удень. Треба лише дочекатися світанку, і можна буде жити далі так, ніби нічого й не сталося. Треба доставити стільки листів, а я такий стомлений. Так далі тривати не може, інакше станеться щось погане. Мешканцям потрібно спати. Це вже сталося. Та вампіри прилітають вночі. Глорія напала на тебе? Гірше. Ви забрали весь часник для відлякування Глорії. І я тепер не можу приготувати свій знаменитий часниковий суп. А я зовсім не боюся. Якщо вампір наблизиться, я його поколю. Я маю значно кращий план. Та потрібен волонтер, готовий ризикнути своїм життям. Я думаю, кожен із нас ладен зробити усе, щоб врятувати друзів. Чи не так? Гей! У готелі хропе стільки звірів, що там просто неможливо спати. Добре, що я не боюся вампірів. Нарешті соковита шийка. Який огидний сік. Кетчуп, в якого закінчився строк придатності. Смачного!